Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я вже викладав багато відео про мобілізацію. І кожне відео я обдумую, викладати чи ні. Тому що розумію, що мобілізація – річ непроста. Розумію проблеми мобілізації. Не хочу збурювати суспільство чи підбурювати. Але іноді просто терпець уривається, та й все. Терпець урвався мені, коли мені... повідомили надійні мої джерела з одного з сіл нашого Дністровського району з Сикирянщини. Так, ну назвемо Сикирянський район, по старій звичці, з колишнього Сикирянського району, де в одному з сіл буквально два дні назад взяли під мобілізацію людина, яка ще ходить з інгалятором. Ну, інгалятор – це така штучка, коли ти не можеш дихати, коли з легенями погано, ти береш, вдихаєш з того інгалятора, і тобі стає легше, і ти можеш трошки жити. Ну, от уявіть, не взяли здорових бугаїв на Дністрі. Не секрет, що повен Дністер від Сокирян до Кельменців, всі бази і санаторії, бази відпочинку, санаторії, приватні будинки забиті здоровенними бугаями на джипах, на квадроциклах. Ні одного з них не взяли. Не взяли блатних з кабаків Сокирянщини. От я не боюсь. Усі кабаки Сикирянщини вечором забиті здоровими молодими хлопцями та чоловіками. А які машини біля кабаків? Ніхто їх не бере. А взяли простого селянина, який користується інгалятором. Вдумайте, що він буде робити в армії, коли у нього легені, пів легень вже немає. Він дихати не може. Без інгалятора він не жилець. Який з нього солдат? Його взяли. І яка совість у ТЦКшників взяти таку людину? А яка совість у лікарів Сикирянської ЦРЛ, які за дві години написали, що він здоровий? Ну скажіть, є у когось совість? Посилати на убой людину, яка що користується інгалятором, якої легень трошки вже й немає. Як у нашого ТЦК совість? Спиться нормально? А у лікарів Сикирянської ЦРЛ? Та ж нормально, так? Я думаю, нормально. Мені завжди важко. От я обдумую сюжет і думаю, викладати чи ні. В кожному сюжеті є певна доля ризику. Певна доля ризику для тих, про яких я говорю. Хоча я не називаю їхні прізвища та імена. Є певна доля ризику, як завжди, для мене. Ну, я до ризику звик. Але мені страшно. Страшно, що в нас в Україні нема правди, що здорові молоді чоловіки, хлопці ходять по кабаках, загорають на Дністрі, катаються на іномарках. А хворі старі люди з інгаляторами йдуть в армію і гинуть. Тому що у людини з інгалятором на війні шансу немає. Страшно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сикиряни, Чернівецька область.